Вмирає старий єврей і каже лікареві: «Слухайте, а можете написати мені, що я помер від СНІДу?» «А навіщо вам це?» – дивується лікар. «Ну, по-перше, до моєї сарочки ніхто навіть пальцем не доторкнеться. А по-друге, та падлюка, що спить із нею останні кілька років, повіситься к чортової матері!» Якщо з тобою зранку різко перестали вітатись сусіди, твій кит сидить зашуганий під диваном і не вилазить на кис-кис, а чай ти собі наливаєш, тримаючи кухоль під нахилом, щоб він не пінився, значить вчорашній вечір удався. Трудовик з математичкою застукали в туалеті Сашка, який смалив цигарки. Але так і не зважилися вийти з кабінки, щоб не спалитися. «Василь, Василь, дивись, яке плаття у жінки! Тобі таке подобається? Та постать у неї якась не дуже! До чого тут постать? Я тебе за сукню спитала! А який сенс обговорювати фантик, якщо не подобається сама цукерка?» Всі ті товариші, які вважають, що щастя не в грошах, насправді просто не вміють правильно розпоряджатися ними. «Кума, скільки можна чекати свого принца на білому коні? Ти подивися, на кого ти стала схожою, ти ж уся жиром заросла!» «А я не принца на білому коні чекаю, а скульптора!» «Незрозуміло, це ще якого скульптора? А такого, який звільнить мене гарну і струнку з ув'язнення жиру!» Село. Дружина ввечері пішла до кума зробити йому укол, а повернулася додому без трусів. Чоловік і запитує: «Не зрозумів, а де твої труси?» Вона сором'язлива: «Кум зняв. А ти що, ревнуєш?» «Та ні, піду я трохи прогуляюся». За годину чоловік повертається, дружина цікавиться: «Ти де був?» «Та прогулювався селом, а тут кум на лавці біля будинку сидить. Дивний він якийсь. Сам підійшов до мене, кілька разів ударився обличчям об моє коліна, потім сам себе побив. Сказав, якщо колись до тебе ще раз наблизиться, то взагалі вб'ється. Знаєш, ти краще тримайся від нього подалі, гаразд?» Кум у лазні смажить куму. Тут раптом лунає грім, і крізь дим з'являється диявол. У куми від страху все стислося. «А куму хоч би що!» Він підходить до них і запитує в нього: «Дурень, ти знаєш, хто я?» «Так, звичайно. І що, ти мене зовсім не боїшся?» «Мені після моєї дружини взагалі нічого не страшно». «Ось яка гарненька та гладенька така! Ви не заперечуєте, якщо я її трохи погладжу?» «Вибачте, а ви точно гінеколог?» Внучка запитує у бабусі: «Бабуся, скажи, а це правда, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок?» «Правда, внучечка, правда. Але запам'ятай, через член цей шлях набагато коротший».